Шанс на нове життя дають у Черкасах засудженій молоді. Для проблемних хлопців та дівчат організували спеціальні тренінги. Ініціювали їх фахівці кримінально-виконавчих інспекцій Соснівського, Придніпровського та Черкаського району спільно із управлінням пенітенціарної служби. На одне із занять напросилася і Вікторія Хамаза. Більше всього назвали проявлення насилля якого? Фізичного. Усі прояви насилля та ще більше порад, як їх уникнути. Цим засудженим хлопцям та дівчатам від А до Я роз'яснюють, як стати на правильний шлях та почати нове життя. За лекторів Черкаської пенітенціарії, фахівці кримінально-виконавчих інспекцій та соціальні працівники. Разом вони втілюють просвітницько-профілактичну програму «Сходинки». Дані тренінги дають можливість, крім того, що вони отримують інформацію, висловити свою власну думку, розглянути свою власну поведінку, подивитися, наскільки вони дійсно ведуть здоровий спосіб життя. У тренінгу беруть участь проблемні підлітки, що перебувають на обліку в кримінально-виконавчій інспекції міста та району, у невимушеній атмосфері та абсолютно на рівних. Разом із фахівцями вони долають найгостріші соціальні проблеми. Якщо вагітна жінка має ВІЛ, то її дитина народжується з вірусом. Це ВІЛ чи це? Ну, воно буває. Ні, не завжди. Так, хто ще? Ну, мені дуже цікаво їх почути. Я залюбки ще походила б сюди, познала про різні. Ну, для життя своїх дітей. У мене дитина там є. І щоб я могла їй все розповісти, оце, щоб не попадала сюди. 19-річний Петро на тренінгу серед найактивніших. На обліку юнак вже другий рік. Такі навчання, зізнається, допомагають знову повірити в себе, навіть після серйозних помилок. По дурості. За дівчинки, ну, я її напив сильно, поссорився з нею, захотів поїхати до неї на мотоцикл. Дуже познавательно воно якось. Багато узнаєш знову і узнаєш, що дуже погано її приміняти. Перевиховувати та наставляти на шлях правильний не втомлюється інспектор Юлія. З проблемною молоддю вона працює вже не один рік. Такі заходи, каже, це неабияка допомога засудженим для адаптації у суспільстві. Сприймають цю інформацію для себе дуже позитивно. І в майбутньому, я сподіваюся, в майбутньому використовують її вже в практиці. Вони мало хто повертається до нас. Цінні настанови від фахівців отримали близько півсотні засуджених хлопців та дівчат. Кожен зробив для себе висновки. А головний та спільний все ж один – виправитися ніколи не пізно. Потрібне лише бажання. Ірина Головка, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Віка новини.